Поширеність ВІЛ-інфекції у Кривому Розі є однією з найбільших серед промислових міст України. Криворізькі показники майже вдвічі перевищують статистику Дніпропетровська та в 4 рази загальнодержавну. Як зазначають фахівці, за неповних 1,5 року від лікарів-інфекціоністів невтішний діагноз СНІД почули майже 800 криворіжців. Померли 463 людини. Тож головним лейтмотивом сьогоднішньої прес-конференції стала тема обов'язкового лікування – антиретровірусної терапії. Украина взяла на себя стратегию 90-90-90. Это 90% пациентов должны быть обследованы на ВИЧ-инфекцию, 90% должны знать о своем ВИЧ-статусе и 90% пациентов с ВИЧ-статусом должны получать РТ-терапию и иметь вирусную нагрузку, которая равняется меньше 20 копий. Что это даст? Чем больше пациентов мы привлечем и назначим АРТ-терапию, тем обезопасим всех окружающих жителей нашего города по поводу распространения ВИЧ-инфекции. Наразі в Кривому Розі майже 3,5 тисячі дорослих і 200 дітей перебувають на АРТ-лікуванні. Для того, чтобы остановить эпидемию в Украине очень быстро, в ближайшие годы, нам нужно всем ВИЧ-инфицированным людям, ну, по максимуму всем, дать таблетки, дать антиретровирусную терапию. На данный момент было сказано, опять же, мы имеем препараты, которые куплены за деньги международных доноров. Это глобальный фонд, и должны вот уже, наверное, быть препараты PEPFAR, которые это самое. За деньги госбюджета пока препаратов нет. И поэтому как бы вот основной наш такой месседж и основная наша идея вот, вот этой акции – привлечь к этому внимание и все-таки побудить наше правительство решить эту проблему. Всеукраїнська мережа ЛЖВ уже направила до Кабінету міністрів і Міністерства охорони здоров'я лист із вимогою забезпечити лікуванням усіх без винятку пацієнтів з ВІЛ уже в 2016 році. Криворізькі активісти переконані, тільки 100% лікування призупинить епідемію, бо зробить кров пацієнтів безпечною.